Краще за Росію. Україна поліпшила антикорупційну статистику. Без надії на покращення. Amnesty International щодо прав людини в РФ. Вища міра. Лорідському стрілку загрожує страта або ж довічне ув'язнення. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. У студії Олексій Фадієв. Добрий день. Чотирьох бійців поранено у боях на сході минулої доби. Один загинув, утім це сталося внаслідок необережного поводження зі зброєю, зазначили у штабі АТО. Кількість ворожих обстрілів дедалі зростає. За минулу добу їх було 20, усі прицільні. На Луганському напрямі у районі Троїцького окупанти били з артилерії та важких мінометів. На Донецькому найгарячіше було на півдні поблизу Водяного. Очільника штабу об'єднаних сил, який керуватиме військовою операцією на Сході, призначать якнайшвидше. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомив начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко. Це обов'язково буде людина з бойовим досвідом, зазначив він. Нагадаю, 20 лютого президент України підписав закон, який, зокрема, передбачає зміну формату антитерористичної операції. Водночас глава держави наголосив, що вірить лише у мирне розв'язання конфлікту на сході країни. Польща підтримує розгортання миротворчої місії ООН на Донбасі. Про це заявив голова МЗС країни Яцек Чапутович в Радбезі ООН. Політик зазначив, від ситуації на сході України залежить і безпека Польщі. Він наголосив, що Варшава виступає за суверенітет і територіальну цілісність України. Нагадаю, Київ виступає за розміщення контингенту блакитних касок на всій окупованій території Донбасу, включно з непідконтрольною Україні ділянкою кордону з Росією. Україна покращила позицію міжнародному антикорупційному рейтингу та випередила Росію. Про це йдеться у дослідженні міжнародної громадської організації боротьби з корупцією Transparency International. Щоправда, зі 131-го місця ми піднялися лише на одну позицію. Але серед причин, які дали змогу Україні переміститися на вищу сходинку, експерти вказали активну роботу нових антикорупційних органів, створення реєстру електронних декларацій, реформу ринку газу та деякі позитивні кроки з дерегуляції. Саме корупція робить Україну вразливою. Натомість економічно успішна Україна – це один із найбільших страхів Кремля. Про це заявив заступник державного секретаря США Джон Салліван під час виступу у Києві. До української столиці американський посадовець прибув напередодні. Спершу зустрівся з президентом Петром Порошенком, прем'єром Володимиром Гройсманом та головою МЗС Павлом Клімкіним. Після офіційної частини зачитав промову перед студентами Дипакадемії. Закликав, зокрема, якнайшвидше запровадити антикорупційний суд, а також посилити НАБУ. Водночас запевнив, Вашингтон завжди на боці українців і ніколи не укладатиме угод щодо України без її на то згоди. Солом'янський районний суд Києва сьогодні має вирішити, чи відсторонити Геннадія Труханова з посади міського голови Одеси. О 16-й годині розглянуть і питання щодо його заступника Павла Вугельмана. Їх обох підозрюють у зловживанні службовим становищем. Нагадаю, спеціалізована антикорупційна прокуратура звинувачує чиновників у фінансових махінаціях з одеською нерухомістю. Вдруге Порошенка допитувати не будуть. Відповідне клопотання захисту відхилив суддя, що головою у справі про державну зраду Януковича. Суд погодився з формулюванням прокурора, мовляв, неналежна підготовка адвокатів до допиту свідка не є підставою для повторного допиту. Нагадаю, напередодні президент давав свідчення в суді через відеозв'язок, зокрема, повідомив подробиці свого візиту до Криму у лютому 2014 року. Групу викрадачів елітних іномарок затримали правоохоронці у Харкові. Двоє чоловіків – це громадянин Росії та харків'янин – за кілька місяців викрали щонайменше 5 автівок. Щоб вимкнути замки, використовували спеціальні засоби для зчитування кодів. Транспорт зберігали в орендованому гаражі. Ділкам уже оголосили про підозру та взяли їх під варту. Машини повернули власникам. Групу жебраків виявили громадські активісти та правоохоронці у Чернівцях. З десяток людей з інвалідністю збирали гроші по всьому місту. Жили в нелюдських умовах в одному з приватних будинків. Керував прохачами житель Закарпаття. Тему продовжить Ольга Паламарюк.
Слідкувати за жебраками активісти взялися ще 3 роки тому. Вивчали місця, де ті просять милостиню, відстежували їхні маршрути, підраховували учасників групи. І от днями врешті знайшли місце, де ті живуть. Умови були жахливі, антисанітарія, ходили в туалет, можна сказати, прямо в цьому приміщенні. На підлозі було безліч пляшок від алкоголю. Особисто моя думка, що деяким з них давали медичні препарати наркотичної дії. Двокімнатний будинок на околиці Чернівців. Усередині облуплені стіни, вікна заклеєні поліетиленом, замість дверей брудні простирадла. Тут жили щонайменше 10 жебраків. Винаймав помешкання житель Закарпаття. Саме він і був організатором групи. Осіб з інвалідністю збирав по всій Україні і звозив сюди. Одного в Одесі, одного у Львові він знайшов на території міста. Біля ринків, в громадських місцях, називаємо їх так. Узагальнимо, де вони так само займалися жебрацтвом. Серед мешканців будинку правоохоронці виявили і 3-річну дівчинку. Її начебто до жебрацтва не залучали. Милостиню просила тільки мати дитини, 19-річна жителька Закарпаття. За нашими даними фіксувалося, що була ще одна дитина раніше, але зараз ця дитина перебуває разом з матір'ю на території Закарпатської області. Знайшли в помешканні й гроші – близько 30 тисяч гривень. Все дрібними купюрами та копійками. Під замком зберігали і паспорти деяких прохачів. Та самі вони розповідають, ні на що не скаржаться. Умови життя їм подобаються. А може ви боїтесь? Може вам погрожує? Ні, ні, я хочу. Вам так добре, як ви жили на вулиці, оце все, так? Спокійно і все. Усіх жебраків разом із дитиною забрали до лікарні. Одного із них виявили туберкульоз. Однак навіть за таких обставин відкрити кримінальне провадження проти організатора групи правоохоронці не можуть. Мовляв, до жебрацтва той їх не змушував. Активісти тим часом занепокоєні. Відомо, що керівник групи має намір розширити мережу прохачів і привести до Чернівців іще кількох людей з інвалідністю. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Спалах кишкової інфекції у Києві. Її підхопили 5 людей. Зараз хворі в лікарні. За даними Держспоживслужби, всі люди заразилися в одному з ресторанів мережі суші-барів «Євразія». Заклад зачинили і перевіряють, адже це не перший випадок масових захворювань у закладі саме цієї мережі. Улітку з тим самим діагнозом на лікарняні ліжка потрапили 16 любителів суші. Звалище біля порога. Просто до домівок людей підібрався сміттєвий полігон у передмісті Полтави. Смітник мали закрити ще 12 років тому, але він і далі розширюється. Тут ми живемо, як у мусорному відрі. Від цього звалища до будинку Надії Григорівни не більше 300 метрів. Мусор, вода, яка стікає, вона ж стікає в річку Ворскла. Люди городські п'ють і все. Ну, це страхіття. Нашої воді от на сьогоднішній день у мене вода, велика сила металу. Жінка каже, вода при нагріванні стає жовтою, тож ані пити її, ані прати у ній не можна. Щотижня її чоловік привозить з міста 10 ось таких бутлів. У нас піщані ґрунти, ми садимо город і поливаємо ж цими металами, а потім вже ж їмо їх. Це звалище ще у 2006 році було переповнене на 107%, тож локальні пожежі тут звичне явище. Місцеві вже не раз виходили на акції протесту. Люди вийшли, перекрили свалку. В облдержадміністрації була група створена щодо відкриття нового, щоб це звалище закрити. Однак в обласної місцевої влади, схоже, різні погляди на вирішення сміттєвої проблеми. У області, кажуть, місце під новий полігон шукають і начебто вже знайшли. Залишилось домовитись із громадою. А ще потрібні чималі гроші. Будемо шукати інвесторів, які допоможуть, нам потрібно 51 мільйон євро. На будівництво тільки самого субрегіонального полігону 17 мільйонів євро. А у місті, кажуть, звалище взагалі закривати не збираються. Альтернативи на даний час не існує. Тому його потрібно зробити більш безпечним. Буде дегазація, не буде газу, не буде самозаймання. На самому сміттєзвалищі нас зустріли досить агресивно. Спершу місцевий сторож намагався заборонити знімати, потім ми помітили групу людей, які на перший погляд сортували сміття. Коли нас побачили, взялися погрожувати. Я говорю, либо опусти, либо я тобі зараз беру. Хто ці люди, не знають ні в обласній раді, ні сам сторож. Я до людини ніякого відношення не маю зовсім. Сам інколи буваючи там, бо приходиться теж зустрічатися з такими підходами. Однак деяке пояснення ми отримали у міській раді.
Це, зрозумієте, це люди не від гарного життя збираються. Що вони там роблять? Що вони роблять? Люди заробляють собі на життя. Тож, коли вирішиться сміттєва проблема, ще невідомо. А поки чиновники намагаються порозумітися, звалище продовжує розростатися. І вже сягнуло 20 гектарів замість виділених 17. А місцеві надалі п'ють отруйну воду і живуть у постійному смороді. Магда Краєвяз, Даніель Касаковський, новини, телеканал «Інтер». У Дніпровському районі столиці жителі потерпають від будівельного свавілля через ремонт у підвалі одного з будинків. Що саме там відбувається і чому люди вимушені ризикувати життям, знає Ліна Зеленська. Тріщини на стінах фасаду, у під'їзді. Мешканці будинку 13А, що на вулиці Краківській, б'ють на сполох. Останній тиждень живуть, як в епіцентрі землетрусу. Я знаходилась вдома в квартирі. Просто на кухні отак дрожить посуда. Та весь дім просто так содрогався, що всі люди вивалили одразу ж на вулицю. Цей будинок здали в експлуатацію ще 2009-го. Сюди переселили людей з сусідніх аварійних двоповерхівок. Проте життя їх від того навряд чи стало безпечнішим. Тиждень тому у підвалі невідомі розпочали будівельні роботи, а саме монтаж монолітних конструкцій. Став тріскатися потолок все більше і більше, і от сидиться повністю мел, побілка вся обсипається. Причиною тріщин є ось цей пройом в стіні. Після того, як мешканці будинку викликали поліцію, новоспечені власники підвального приміщення призупинили роботу, але перед тим встигли вирізати ще один. Мешканці запевняють, що ці стіни є опірними, і в будь-який момент всі 22 поверхи можуть просто провалитися. Керівник ЖЕКу заспокоює. Согласно технічному паспорту на підвал не являються несущими. А які вони являються? Простенки. Вони тільки прийшли, коли у них вже були документи на право собственності. Тобто вони прийшли познайомитися, сказати, що от вони купили от ці 4 кімнати. Щоправда, дозволу від Департаменту з питань архітектурно-будівельного контролю на демонтаж стін будівельники не мають. Тобто не має дозволу, ліцензії на начало робот вже зробили. Часть работ. Они сначала вывалили стену, а потом начали укреплять каркас. И товарищ вот этот, который только что в красной машине подъехал, он привез начальника ЖЕКа. И сразу же жик и уехал. Чоловік червоної автівки виявився прорабом власниці підвалу, яка саме зараз, за його словами, перебуває за кордоном. На камеру спілкуватися відмовився. У кого вона покупала, коли? В документах написано в декабрі. У фізліця. Нотариус оформлял, А у вас есть разрешение на снос несущих конструкций? Разрешения у нас сейчас нет, есть проект. Разрешение делается 3 недели. Мы его ждем. Оно будет, надеемся, в начале марта. Но при этом мы же не думали, что такое начнется. Мы ее не снесли, мы ее вырезали. Ми звернулися з запитом до забудовника. У компанії «Житлоінвестбуд» повідомили, що підвальні приміщення в цих будинках нікому не продавали. Ймовірність того, що цим підвалом заволоділи на підставі підробних документів, дуже висока. По допомогу мешканці будинку звернулися до прокуратури. Там вже завели кримінальне провадження. Ліна Зеленська, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Київрада напередодні ухвалила рішення на користь історичної спадщини археологічних розкопок на Поштовій площі. Питання порушили поза регламентом, тож стежити за обговоренням прийшла понад сотня активістів. Про перемогу здорового глузду Катерина Сривкова. Розкопки на Поштовій площі у Києві тривають вже понад 3 роки. Тут віднайшли десятки артефактів, які можуть змінити уявлення про історію Київської Русі. Переважна частина знахідок датована 13 століттям, та вже знаходять і більш ранні свідчення. На історико-топографічній карті з'явився цілий новий район. І причому район, якого ми раніше не знали. Археологи знайшли цілу вулицю часів Київської Русі. Княжі печатки, митні пломби, прикраси і ще багато чого. Та історичним дослідженням може завадити будівництво нового торговельного центру. Минулої осені Київрада вже підтримала пропозицію звести на місці розкопок музей та раптом вирішила обговорити питання знову, поза регламентом. Тож до засідання долучились майже 150 активістів. Археологи запевнили, треба квапитися, адже пам'ятку руйнують. Коли ми зайшли, уже територія була засаджена палями. Полем паль, яке пронизало оцей блок культурного шару, тобто вже частина пам'ятки палями, які вкручуються, вийнята. Рішення таки ухвалили – розірвати контракти з забудовником торговельного комплексу і повернути землю у власність міста, аби мати можливість фінансувати розкопки із міського бюджету.
Дякую, рішення прийнято. Всіх вітаю, шановна громада. Активісти впевнені, якби стільки людей не прийшло з вимогою зупинити будівництво, навряд чи доля музею була б такою перспективною. Тут паломничество було. Це була б наша Мекка. І лише завдячуючи тому, що були ми тут, вони б не завалили. Не було б нас тут, я вам точно кажу, вони б завалили це рішення. Ми хочемо бачити таке місце, куди може прийти кожен київлянин і сказати, це начало міста Києва, це місце хрещення Київської Русі України, і нам є чим гордитися, ми знаємо свою історію. Тепер на місці розкопок, ймовірно, буде музей історії Києва. Відповідний законопроект за кілька тижнів винесуть на голосування до сесійної зали. Активісти обіцяють навідатися і туди, аби впевнитися, що історію України збережуть. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Ви дивитеся Інтер. Ми продовжуємо випуск новин. Ситуація з дотриманням прав людини в Росії погіршилася, і жодної надії на її поліпшення немає. Про це заявила представниця Amnesty International в РФ Анастасія Ковалевська, пославшись на щорічну доповідь організації. Зокрема, згадала про заборону на вільні зібрання, декриміналізацію домашнього насильства та порушення свободи віросповідання в Росії. Особливо закцентувала увагу на ситуацію в Чечні, де люди нетрадиційної сексуальної орієнтації зазнають переслідувань та репресій. Всі ці права нарушають. Это ухудшение происходило по целому ряду фронтов. В нашем докладе, который вы получите, вы увидите, что мы затрагиваем темы от декриминализации домашнего насилия и нарушения свободы вероисповедания до блокирования резолюции по Сирии в Совете Безопасности ООН, а также серьезнейших нарушений прав человека на Северном Кавказе. Росія та Іран мають змусити сирійський уряд припинити різанину у Східній Гуті. Із такою заявою виступив речник німецької канцлерки Ангели Меркель Штефен Зайберт. Саме за підтримки цих держав кривавий режим Асада стає дедалі потужнішим, зазначив Зайберт. Водночас політик поцікавився, чому Москва та Тегеран, які в Астані гарантували припинення вогню в Сирії, не виконують своїх зобов'язань. Нагадаємо, впродовж 18 та 19 лютого асадівці, підтримувані Росією, завдали потужних авіаударів по східній частині оази Гута. У результаті атак щонайменше сотня людей загинули, півтисячі були поранені. Східна Гута, передмістя Дамаска – це один з останніх районів, які утримують повстанці. Понад 4 роки він перебуває в облозі. Напад на посольство Сполучених Штатів у столиці Чорногорії Подгориці. Невідомий кинув гранату в бік будівлі дипломатичного представництва. За мить підірвався сам. Ніхто з працівників посольства не постраждав. Надзвичайники вже обшукали ділянку. Жодних інших вибухових пристроїв не виявили. Нині ж правоохоронці встановлюють особу нападника. А громадян закликають найближчими днями уникати території поблизу посольства та місць великих скупчень людей. 19-річному флоридському стрілку загрожує страта. Адвокати підозрюваного кажуть, їхній підопічний готовий визнати провину, якщо прокурори погодяться на довічне ув'язнення замість смертної кари. Нагадаю, минулого тижня Ніколас Круз увірвався до школи у Паркленді, штат Флорида, і відкрив вогонь по людях. 17 загинули, півсотні отримали поранення. Щоби запобігти схожим трагедіям, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував озброїти шкільних учителів. Полотно-перевертень. Під картиною Пікассо знайшли пейзаж іншого художника. Фахівці Північно-Західного університету в Іллінойсі, США, виявили під роботою славетного митця із назвою «Жебрачка» перевернутий пейзаж невідомого художника з Барселони. За словами експертів, митець написав гори, а Пабло Пікассо написав поверх них жінку. Він перевернув малюнок на 90 градусів і контури гір використав як силует жіночої спини. Білл Гейтс зіграє самого себе у популярному серіалі «Теорія великого вибуху». Засновник компанії Microsoft скоро з'явиться в новому епізоді комедійного серіалу. Успішний мільярдер буде в центрі сюжету. Головні герої Шелдон Купер та його друзі намагатимуться з ним потоваришувати.
Роки експериментів та мільйони доларів – усе на бджолу. В Об'єднаних Арабських Еміратах викликали новий вид витривалих медоносних комах. Завдяки їм можна буде збирати тонни меду. Як це вдається новим гібридним бджолам, дивіться у сюжеті далі. Тисяча вуликів серед гір в еміратському містечку Хатта. У них вирощують нових бджіл – надзвичайно витривалих, нечутливих ні до спеки, ні до холоду. Цю породу комах вивели з хрещенням їхніх двох західноєвропейських родичів – лігустіки та країнської бджоли. Вони взяли найкращі ознаки кожного виду і створили новий штам – саскатрас. У гібридів в генах закладена здатність виживати в екстремальних умовах. Незвичні комахи – результат 11-річної клопіткої праці, тисяч експериментів та досліджень. А витратили на створення унікального виду 20 мільйонів доларів. Та бджолярі радіють, тепер медовому виробництву ніщо не загрожуватиме. Адже останні 4 роки бджоли у всьому світі масово гинули через поширення хвороб, використання пестицидів та знищення полів. Коли ваша бджола здорова та сильна, вона може долати труднощі екологічні та сезонні. Тому ми запросили експертів із усього світу і створили новий штам бджіл. Це допоможе нам вирощувати більше бджіл за короткий час. Для витривалих комах побудували спеціальні вулики. Жодна негода їм не зашкодить. Ми ніяк не могли вигадати, як облаштувати вулики, щоб наші бджілки не постраждали і в найбільшу спеку, і в лютий холод. Тому просто використали найкращі вулики, які взагалі існують – турецькі. Вони витримують будь-які температури. Зараз на цій фермі живе приблизно 50 мільйонів бджіл саскатрас. Завдяки цим трудівницям за рік можна буде зібрати до 15 тонн меду. Віталія Кушмрук, новини, телеканал «Інтер». Понад 200 змій виявила поліція Буенос-Айреса у домівці одного з мешканців аргентинської столиці. Серед них були неотруйні королівські пітони і амазонські удави. Господар домашнього тераріуму виявився контрабандистом. Він планував продати плазунів на чорному ринку. Їхня загальна вартість – це близько 20 тисяч доларів. Чоловіка затримали, змій забрали і помістили у місцевий серпентарій. Пізніше їх повернуть у дику природу. На Запоріжжі оселився рідкісний білий бенгальський тигр. Він житиме у центрі реабілітації хижих тварин. Як адаптується дика кішка, чия батьківщина – спекотна Індія, дізнавалися наші кореспонденти. Рангар – так прозвали цього білого красення. До Василівки його привезли кілька днів тому. Звідки саме власник реабілітаційного центру для хижаків, не каже. Таємниця. То, что называется белый бенгальский тигр, это вот перед вами яркий представитель. Четко выражены полосочки, голубые глаза. Вот. Но это существо не является альбиносом, это вид, который отдельным образом выделен как цветовая вариация. Зараз цей східний красень намагається адаптуватися до суворого українського клімату і демонструє свій дикий норов. До клітки нікого не підпускає. Він і добре кушає, і веде себе достойно, як нормальний, достойний тигр веде себе так достатньо різко. Видно, йому мало уділяли увагу, або з нашим язиком у нього поки проблеми, не дуже він його розуміє. Ну, в общем, достатньо зарекомендував себе як жорсткий, скажімо так. Про Васильівський звіринець та його власника заговорили майже 7 років тому. Тоді, в серпні 2011-го, Олександр заради експерименту цілих 5 тижнів прожив у вольєрі з левицею Катею і навіть приймав у неї пологи. Тоді народилося двоє левенят, один із тодішніх малюків уже сам не раз мав потомство. Дуже хороший сумок. Він її загнав, закрив і старається всім дати зрозуміти. Это его забота. На меня в первую очередь, он меня считает своим папой, как тоже львом, поэтому в любом случае меня сюда в первую очередь он старается не пустить. Не знаю, переживает, наверное. Загалом історія цього приватного зоопарку розпочалася ще у 2002 році з однієї левиці, каже Олександр. Тепер тут більше 60 різних хижаків, а сам звіринець перетворився на справжній реабілітаційний центр. Ми ставимо перед собою якби дві задачі для наших старичків, які живуть у нас, це циркові або брошене животне, просто даємо можливість їм зустріти старість. А для животних, які представляють дуже великий інтерес, є рідкими животними, звісно, ми створюємо умови для того, щоб вони давали собі подобних. На потомство сподіватимуся і від білого бенгальського тигра. Заради цього вже за кілька місяців для нього привезуть наречену. Білими тигренятами Олександр потім обіцяє поділитись із українськими зоопарками, аби унікальний вид хижаків не став таким, що вимирає. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер».
І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося о 17:40, як завжди, і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.